Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про військово-політичну ситуацію на півдні Дніпропетровської області. У нас в гостях начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Пане Євгене, я радий вітати вас у нашій студії. В принципі, непроста ситуація в країні, непроста ситуація в області. В вашому районі вона є особливо складною, ми бачимо всі ранкові зведення. Тим не менше, від вас хотілося б почути загальна характеристика того, що відбувається в районі, наскільки інтенсивні обстріли, які громади найбільше страждають від російської агресії. Ну, дивіться, доброго дня. Всіх радий вітати. Дякую, що запросили. На території Криворізького району ситуація напружена, щодня вона, і з першого дня вторгнення вона постійно, скажімо так. На сьогоднішній день усі прикордонні території, які межують з Херсонською областю та Миколаївською, це Апостолівська, Зеленодольська, Широківська, Карпівська громади, вони постійно під обстрілами. Найбільше страждає від обстрілів Зеленодольська громада. Ну, географічно вона так розположена, що вона і на лівобережну сторону заходить, і на фронтову, на напрямок на Херсона. То щодня, дуже рідко, що протягом останніх 5 місяців, щоб ця громада не зазнала обстрілів, чи прикордонних, чи по населених пунктах. На превеликий жаль, і б'ють і по населеним пунктам, і по цивільним будівлям, і по шкільним закладам. От я вам зараз за останні три тижні, якщо взяти останні три тижні, коли кажуть, що там збільшилась кількість російських військ на нашому напрямку та техніки, від збільшення чи не збільшення не змінилося ні характер обстрілів, ні кількість обстрілів. Вона систематична. І в якому плані систематична? Вона щоденна. І в той же час і хаотична, тому що немає прицільно одної громади б'ють. Сьогодні б'ють по одній громаді, завтра по другій, там по третій. От такі хаотичні, вони мають такий вигляд, як терористичні акти, знаєте, щоб тримати в напруженні весь район. І б'ють в основному вночі, там з 12-ї ночі до 4-ї ранку, коли людина максимально хоче відпочити і максимально міцний сон. І в цей період часу прилітає РСЗО «Ураган» або «Смерч», гучний такий вибух лунає. І людина підривається серед ночі, і звісно, вона панікує і має стрес. Але незважаючи на ці всі обстріли, щоденні, регулярні обстріли, люди тримаються, і настрій у людей дуже добрий, і ці обстріли, навпаки, вони їх більше обурюють і більше, так би мовити, сплачають між собою. Гуртуються люди і чинять опір. Щодо обстрілів, б'ють по цивільній інфраструктурі. От взяти місто Апостолово, Апостолівська громада. Прикордонні території зазнають обстріл. Саме місто Апостолово нещодавно зазнало, десь майже три тижні тому, зазнало обстрілів по навчальним закладам. Там було три навчальних заклади. Ну, ми бачили, всі фактично постраждали, всі фактично знищені. Одна повністю зруйнована школа, яка не має можливості відбудувати, її не відбудують. Дві школи зазнали значних руйнувань, але можливо їх відбудувати, відновити, але на це потрібні кошти та час. От місто Апостолів залишилось без навчальних закладів. Повністю громада залишилась без навчальних закладів. Це цивільна структура, яка не було там військової техніки, ніякої там ПВО, ніякої противо там, ну, взагалі не було ніякої військової і натяку про військову. Це артилерія, так була? Ні, це був обстріл з С-300 ракети, ці перероблені їхні із земля воздух на земля-земля. Били не з невеликої відстані, чому не зреагувало ПВО, тому що дуже невелика відстань, швидко вони влучили і прицільними пострілами на три школи випустили 5 ракет. Дві ракети упали поруч з цивільними будинками. Один двохповерховий цивільний будинок, багатоквартирний, повністю знята криша, вибиті вікна. Люди зайшли вночі, лягли спати, а утром просипаються від того, що в 5 ранку, ні, в 4:30 ранку, оце прилетіли їм приход.
нема ні вікон, ні дверей, поруч немає ні дерев, все винесло вибуховою хвилею. Ну, саме головне, що ніхто не постраждав в тому будинку, що навіть не було ніяких таких невеликих поранень, такі от ураження. А якщо ми говоримо, от, скажімо, про цифри, можливо, не до одиниць, але хоча б приблизні відсотки, наскільки багато взагалі постраждало житлового фонду? Ми знаємо, скажімо, по об'єктах культурної спадщини є питання, також вони були пошкоджені майже досить сильно. 500, скільки? Майже 500 будинків приватного та багатоквартирного фонду постраждали від обстрілів на нашій території. Це саме більше Апостолівська, Зеленодольська та Широківська громада. Оце на цих трьох громадах майже 500 будинків. Так, пане Євгене, от те, що актуальним є зараз, в принципі, от всі інформаційні ресурси про це говорили на цьому тижні, про це публікували, ми про це писали. От говорять про 5 ліній оборони, саме в Дніпропетровській області. От якщо без геолокації, зрозуміло, ворогу ми не здаємо, де у нас що, але тим не менше, от наскільки ваша оцінка, наскільки захищений Криворізький район, оскільки у багатьох СМІ також пишуть, що ворог передислокує свої сили і можливий наступ на Криворізькому напрямку. Дивіться, з 24 лютого, коли Російська Федерація зайшла на нашу територію, вторглася, і першою ціллю в них був теж місто Криворіг. Вони з першого дня намагались просунутися, але дякуючи нашим військовим і військовій авіації, які відбили ці всі атаки. І от з 25 лютого ми почали будувати оборону міста та району. Дуже добре фортифікована оборона нашого регіону, Криворізького регіону, зроблена. Ми повністю протягом 6 місяців, які зараз іде, кожного дня покращували, відновлювали і усовершенствували, як би по-українськи мови забув сказати. Ну, нічого страшного. Да. Так, допустимо. Тобто, да. Тобто кожного дня працювали спеціалісти, військові і вся техніка, яка ми, промислове місто, промисловий район, всі підприємства, всі, які розташовані на нашій території, працювали на напрямку оборони. Тобто у нас не одна лінія оборони, і не кожна лінія оборони дуже добре фортифікована. І на сьогодні вже останній місяць привозяться фортифікаційні споруди сучасні, які вже нового покоління, і є на пропускних пунктах, вже застосовуємо не бетонні блоки, а габіони, які вже сучасні, вони не травмують там хлопців, які тобто прорвати лінію оборони Криворізького району, я вважаю, це неможливо. Пане Євгене, я трохи назад хочу у нашій розмові повернутися. От ми говорили про пошкодження житлового фонду, об'єктів інфраструктури. З вашої точки зору, чи є можливість і чи є доцільність відбудовувати все це, чи хоча б проводити якісь косметичні ремонти в умовах, коли йдуть активні бойові дії? Дивіться, після обстрілів, коли є руйнування там вікна, двері, криші, вони на другий день миттєво відновлюються тими матеріалами, які є, щоб не подалі не руйнувалося житло. Можливість відновлювати є. У нас є матеріали, будівельні матеріали, все. Але на сьогодні недоцільно на прифронтових зонах це все робити капітально, поки ворог ще стоїть дуже близько і може обстрілювати наші території. Тільки закінчаться обстріли наших територій, відразу все буде відбудовано. Хотів також запитати, яка ситуація у районі із розмінуванням і фактично зі знешкодженням того, що прилітає, але не розірвалося і становить загрозу для життя та здоров'я мешканців? Да, служби ДСНС дуже добре відпрацюють. Це окремий рід військ. На сьогоднішній день вони виходять на території дуже близько з лінією розмежування нашого фронту. І помимо того, що вони працюють з вибухонебезпечними предметами, вони дуже швидко реагують на кожне повідомлення про те чи інше обстріл. Вони виїжджають на ту територію, дуже швидко відпрацьовують, щоб убезпечити життя наших мешканців. Але протягом літа, коли розпочалось літо, піднялась висока трава, піднялись засіяні поля. І це дуже ускладнює роботу для наших ДСНС-них служб. То є великі ще території, які не розміновані,
не оглянуті службами із-за того, що немає можливості такої. І спеціалісти це... можуть підірватися. Да, спеціалісти можуть підірватися, вони дуже уповільнюють цю територію, щоб її продивитися. Але незважаючи на ці складнощі, вони щоденно відпрацьовують, вже більше 2000 вибухонебезпечних предметів ними розміновано і знешкоджено, але дуже багато території ще забруднено цими вибухонебезпечними предметами і дуже багато ще роботи. І кожного дня вони ще й підкидують, підкидують і підкидують. Але вони працюють, все фіксують і окремо дякую дуже нашим службам, які героїчно виїжджають. І дуже швидко працюють, і на їхніх плечах дуже багато роботи. Угу. В принципі, якщо говорити про війну, це не лише людські сльози, це не лише ті страждання, які ми маємо, але це тягне за собою і економічну кризу. Ми знаємо, наскільки складна ситуація у нас у державі з економікою. От по району, як взагалі, що відбувається з економікою, чи є можливість людям працювати, чи є можливість наповнювати бюджет, відповідно, там громад, області, держави, як із цим? У нас район як сільськогосподарський, так і промислово-металургійний. Ви знаєте, що у нас і кар'єри є. І всі ці, що сільхозпідприємства, що металургійні підприємства, залежать від експорту. І ми знаємо, що на сьогоднішній день порти не працювали. Де-факто заблоковані. Да, ну, не там працювали є певні взагалі, домовленості, але да, на певний час, от півроку майже вони не працювали, і на сьогоднішній день вони працюють частково, і сільхозвиробництва ціна на продукцію дуже низька порівняно з минулим роком. Вивіз зерна майже неможливий на сьогодні, так само і металургійна. Напрямок теж страждає від того, що не може експортувати, то зменшена кількість можливості наповнювати бюджет проблематична на сьогодні. Так, це велика проблема, але ми всі сподіваємося, що наразі наш президент стоїть на вирішенні цього проблеми, і ми всі віримо, що у нього це все вийде. Швидко розблокуються ці порти і цей напрямок відновиться. Але на сьогодні так, це є дуже велика проблема для нашої території і не тільки для нашої території. Ну, якщо говорити, ми всі віримо, що швидко війна закінчиться нашою перемогою, будемо дивитись, будемо перемога для буде це за робити. Нами в 300%, навіть ніхто не сумнівається, що ми переможемо. Пане Євгене, тим не менше, уточнити ще по економіці жнива, яка ситуація? На сьогодні жнива закінчились, ранні зернові культури озимих пшениць та зимих і ярих ячменів, ріпак, прибирання завершилось. Майже 95% засіяних територій, площі нашого району зібрані. Все сільхозпідприємства, всі свої продукцію зібрали, і наразі вони займаються реалізацією тої, наскільки на сьогодні вона можлива. Ці 5-7%, які не прибрані, вони там, у нас 406 гектар згоріло від обстрілів посівів пшениці та ріпаку. А ті території, 3%, так би мовити, залишились забруднені вибухонебезпечними предметами. І, на жаль, вони до прибирання вони в цьому році не зможуть прибрати із-за тих технічних проблем, які ДСНС не можуть фізично їх вирішити. Але вони вирішаться, дай Бог, уже коли воно там буде можливість. То така ситуація. І сьогодні вже розпочато, на цьому тижні ми об'їжджали прикордонні території майже вчора, прифронтові Широківська, Карпівська, Зеленодольська, і там сільхозпідприємці сьогодні сіють уже озимий ріпак. Ну, вже по срокам так підходив, це якраз, і вони встигли підготувати ґрунт і почали сіяти ріпак на 2023 рік і підготовлюють уже ґрунт для посіву озимих пшениць та ячменів на 2023 рік. Настрій сільхозвиробників не такий, як би сказати, радужний, як в тому році, але оптимістичний. Вони вірять в наші Збройні Сили, вірять нашому президенту і вірять нашим всім керівникам, які залишились всі на місцях, працюють і вирішують ті проблеми, які на сьогоднішній день повстали перед нами, і вони залажують, влажують свої кошти, влажують в посівати, сіють землю і вірять, що на слідуючий рік цей врожай вони зможуть продати і відновити свої затрати. І те, що вони сіють,
це говорить про те, що ми на наступний рік будемо з хлібом, і ми не будемо голодні, так що мовити, все буде добре. Ну, дай Боже. Тим не менше, от соціально-економічна ситуація до питання, що ми будемо з хлібом, от на зараз, станом на серпень 2022 року, чи вистачає в районі продуктів харчування хоча б першої необхідності? Взагалі, чи люди отримують соціальні виплати? От як живе банально люди, кожен день вони прокидаються після цих обстрілів, які відбуваються? От чи є у них щось у холодильнику? Як це? Ну, так, дивіться, на соціальні виплати, що стосується соціально захищених верств населення, виплачується 100% повністю, в повному обсязі кожній людині, яка проживає на території Криворізького району. Це бюджетники? Бюджетники. І соціально незахищені верстви, тобто пільгові категорії, виплачуються всі. Внутрішні переміщені особи, які перебувають на території Криворізького району з різних областей – Харківська, Донецька, Херсонська. Добавилось нам після початку обстрілу Нікопольського району, десь приблизно 300 чоловік приїхало. Вони всі зареєстровані і також отримують на нашій території всі виплати соціальні. Щодо харчування, з першого дня початку війни разом з владою міста і всіма владою всього Криворізького району і сільхозвиробниками всього Криворізького району було зроблено запас пшениці на рік вперед. Тобто на сьогоднішній день у нас запаси муки та зерна є ще на рік вперед. Тобто, саме необхідне, що це у нас буде мука, макаронні вироби, крупи, ячменні, пшеничні, тобто, як ви говорите, елементарні харчування, продукти, запаси олії і всіх цих жирів у нас є на сьогодні на рік вперед. А гуманітарка якась, можливо, надходить до вас? Гуманітарна допомога різних видів, різних надходить з різних стран, з Польщі, з Німеччини. З Іспанії, з різних стран заходить гуманітарна допомога. Нам дуже добре допомагає обласна влада. Валентин Михайлович Різниченко, наш губернатор, контролює ці питання, реагує на всі потреби миттєво, то йому окремо за це дякую. Наші місцеві народні депутати, Юрій Валерійович Карявченко, який контролює наш напрямок, наш район, також держить руку на пульсі, так би мовити, всі необхідні потреби закриваються на сьогоднішній день. Коли ми спілкуємося з лікарями різних лікарів нашого району, то вони кажуть, ми отримали за ці півгоди стільки, що ми не отримували, так би мовити, за останні 2-3 роки. У них є повністю технічне забезпечення, медикаментами забезпечені повністю всім. От лікарня обслуговує не тільки мешканців нашого району, а всіх внутрішньопереміщених осіб також, а це майже 80 тисяч на всій території Криворізького району, ще додавалось мешканців. І вони справляються з цим напливом і повністю обслуговують ці всіх наших мешканців. І, звісно, ще й допомагають військовим. А особливих проблем з логістикою немає в умовах обстрілів? Тобто доставки тієї допомоги? Я розумію. Тільки є проблеми на самих прикордонних територіях. Населений пункт Мар'янське, сама крайня точка, яка знаходиться, межує з Херсонською областю. Туди із-за того, що вони географічно розташовані, і вона постійно під обстрілами буває, і вона прострілюється, то туди буває які-то складнощі, але тимчасові. Ну, якщо не приїхало в понеділок, то прийде вівторок. Немає таких питань, які не вирішилися. На крайніх територіях аптеки працюють, вода, світло, газ є, магазини працюють, і в магазинах все необхідне є. Наразі єдина проблема, яка на сьогодні у нас не вирішена, це населений пункт Велика Костромка. На початку тижня була перебита лінія газопостачання, і там значні такі руйнування поглиблені були. То на сьогодні ще не вирішено. Але 2-3 дні ми вже завершуємо цей ремонт, і вся територія Криворізького району з водою, з газом, світлом. А демографічна ситуація в районі, вона яка? От, чи багато людей виїхало, чи багато залишився? Яка мотивація у тих людей, які лишаються, особливо на таких крайніх точках, які межують із Херсонською областю?
Щоб сказати чітку цифру, потрібно зробити як-то перепис населення. Ну, у нас в 2001 році остання була, да, до речі, так що? От ми на своїх рівнях, от кожен голова громади штамп десь там навскидку прораховує. От квітень місяць, коли почались такі самі активні обстріли, Зеленодольська громада виїхала, майже 70% мешканців виїхало. Частина з Апостолу і Широківська, і місто Інгулець були, була евакуація, і багато повиїжало людей. Але наприкінець травня, коли протягом 2 місяців були обстріли, були там різні ситуації, люди почали повертатися. От початок червня люди почали масово повертатися в свої домівки. Хоча й дійшли обстріли, ми проводимо бесіди з ними, говоримо, тут же ще обстріли, кажемо, дуже все розуміємо, але ми вдома, тут свої стіни навіть допомагають і нікуди ми виїжджати не будемо. Коли були тяжкі такі наприкінці червня, липня обстріли, такі масовані були по Апостолу, Зелендольській, прикордонних, люди все одно не виїжджають. Деякі там єдиниці були відтоку, але я хочу сказати, що навіть на тих прикордонних територіях, це Мар'янська і Ганівка, такі самі близькі населені пункти, то там, да, там населення десь 50% виїхало і наразі не повертається, вони залишаються в більш безпечних місцях. А чуть-чуть, трошечки далі ніхто не виїжджає. Угу. На настрій у людей, я розпочинав говорити, що вони впевнені, настільки впевнені в наших Збройних силах, в наших хлопцях, що вони кажуть, навіть якщо воно там поруч розірветься, все одно не підуть, тому що наші хлопці тут за 3 кілометри, за 4 кілометри стоять. Хто їм буде допомагати? Ну, біда гуртується, зрозуміло. Так, да, настільки згуртовані люди, як раніше були, знаєте, як то партії, ніхто не згадує, хто від якої партії, ніхто не згадує, хто від кого. Всі один колектив розбилися на колективи, той сітки плете, той щось виготовляє, той ремонтує. От така одна здорова родина, яка якби такий механізм, який працює помимо Збройних сил України, які там свірують. А це Народна Республіка Криворізький район, який допомагає, участвує в цих всіх бойових діях. І одна всіх мета, мета перемогти, і всі працюють на перемогу. Неможливо сказати, ви тут небезпечно. Ні, я беру участь в боях. От такий настрій. Незабаром у нас вересень місяць, зокрема 1 вересня, День знань. От ви сказали ситуацію по Апостоловому, до адмінреформи це був райцентр, фактично 3 навчальні заклади, які були, вони є зруйнованими у тій чи іншій мірі. Взагалі, от у районі, як плануєте проводити, починати новий навчальний рік? От, чи діти будуть ходити до закладів освіти, чи будуть дистанційно отримувати, чи прораховуєте ви можливі варіанти від того, що, скажімо, діти приходять до школи, а хто там знає, що в голові у наших колишніх братів в лапках? Ну, виходячи вже з такого, як би сказати, з гіркого опиту, да, ми бачимо, що їм нема різниці, куди стріляти, куди кинути свою ракету. Чи в жилий будинок, чи в школу, чи в лікарню, чи в дитсадок, як в Зеленодольській ракета прямо в спальну кімнату в дитсадка попала. І заходиш в дитсадок, ліжечка маленьке, торчить там ракета, то навряд чи будуть на прифронтовій зоні школи працювати, щоб діти навчали в самих навчальних закладах. Точно буде дистанційна форма навчання. В більш тилових школах ми не виключаємо того, що можливо буде. Але це прийме рішення Міністерства освіти і будуть заходи всі безпеки включені. Зараз, на сьогоднішній день, всі школи перевірені ДСНС службами, створена комісія при військовій адміністрації, перевірені вимоги згідно нових вимог на сьогодні, сьогодення. Всі заклади перевірені, але я вважаю, що 90% закладів будуть працювати дистанційно. Угу. В зв'язку з цими ситуаціями. В якому режимі працюють органи влади в Криворізькому районі? Я маю на увазі і військову адміністрацію, і громади. Чи є можливість надавати адмінпослуги? Як відбувається координація з обласною владою, з військовою адміністрацією Кривого Рогу, з центральними органами влади? От хотілося б про це від вас почути. Ну, ми наразі працюємо всі 24/7. Комунікація у нас, я вже говорив, повністю 100% з усіма
гілками влади, з усіма керівниками, як з обласною адміністрацією військовою, так і з обласною радою, з Валентином Михайловичем Різниченко, з Ніколаєм Васильовичем Лукашуком, з київською владою, яка дає вказівки, ми чітко виконуємо. З владою Криворога, з Вілковим Олександром Юрійовичем ми співпрацюємо з першого дня 100%, і нема ніяких у нас недопорозумінь яких-то. Одна велика, здорова родина, одна міцна команда, яка працює на перемогу. І всі ми працюємо 24/7. Кожен голова громади, який б території не знаходився, не покинув своє місце ні на хвилину, не виїхав, не бросив своїх мешканців. За це їм окремо дякую, тому що в нас в Криворізькому районі 15 громад, 14 криворізьких і 15 місто Криворіг, сама громада. Всі на місцях, всі виконують свої посадові обов'язки, плюс ці обов'язки, які навалились після 24 лютого, виконують всі чітко і дуже добре. І ми збираємося кожного дня на нарадах, і додавалися до наших місцевих влад військові, Нацгвардія, всі силові структури, окремо їм дуже дякую, теж жоден керівник, ні СБУ, ні поліції, ні патрульної поліції, ні Нацгвардії не похитнувся з першого дня за державу, за Україну, окремо їм дякую, вони відпрацьовують дуже добре. СБУ займається своїм напрямком, поліція, помимо тої основної роботи, яка в них була, додається зараз інші напрямки. Патрульна поліція теж збільшується навантаження на їхню роботу, але кожен впорався зі своїм навантаженням і далі продовжуємо працювати. Так що все добре. На сам кінець нашої розмови хотів би вас запитати. Зрозуміло, обстріли і війна – це, на жаль, людські смерті, це людське здоров'я. І те, що ми починали, це руйнування інфраструктури, житлового господарства і таке інше. От станом на сьогодні, ми з вами 12 серпня зустрічаємось, чи є можливість хоча приблизно оцінити, які збитки, матеріальні збитки, наскільки вони потягнуть, що називається, завдані Криворізькому району? Дивіться, це на цю хвилину важко сказати, тому що це майже 500 будинків, як приватних, так і багатоквартирних. І щоб дати оцінку фінансову, це кожен будинок, кожен це треба пройти і зробити, так би мовити, смету і характеристику пошкоджень, і які там роботи, який матеріал потрібний. Це мільйони гривень, якщо взяти тільки три навчальних заклади, яких було відремонтовано оцю найкращу школу, яка повністю зруйнована. Більше 20 мільйонів гривень було вложено в реконструкцію цієї школи. Це сучасна, надсучасна, нова школа, якої зроблено все по новітній технології. Тобто там це мільярди і мільярди. Так, вона повністю зруйнована. Ну, після перемоги, я думаю, ми вже зможемо це оцінити. Пане Євгене, я радий був вітати вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час зустрітися із нами, з нашими глядачами. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Ситниченком. На все добре.